Дорогі українці, протягом останніх кількох тижнів, користуючись моїм закордонним відрядженням, влада Зеленського докладала всіх зусиль для того, щоб мене залякати. Вони сфабрикували абсолютно нікчемну підозру, намагалися провести судове рішення, по якому спробувати затримати мене для нібито доставки до суду. Вони намагалися заарештувати мої активи, причому окремо виділивши засоби масової інформації, які вже мені не належать, бо саме в цьому є завдання Офісу Президента. Для чого це робиться? Перше, як я вже сказав, залякати мене. І їм це точно не вдасться, так само, як ми не боялися Путіна, так само, як ми дали йому відсіч. Ми уж точно не будемо боятися Зеленського. Наполегливо радили мені шептуни із кол Зеленського для того, щоб мені краще не повертатися в Україну. Зупинити своє політичне життя і відкрити зелене світло Зеленському. Грабувати і нищити Україну. Пане Зеленський, в мене для вас погана новина. 17 січня о 9:10 рейсом з Варшави я повертаюся в Україну. Звичайно, не для того, щоб захищатися від вас, ви того не варті, а для того, щоб захищати Україну. Захищати Україну від російської агресії. І сьогодні тут, в Європі, в Брюсселі, всі кажуть, що ця загроза для всієї Європи, а не лише для України, можливо, найбільша за останні 30 років. Єдине, що ви цього не розумієте. Захищати від некомпетентної і неукраїнської влади. Влади нероб і корупціонерів. Ми будемо перешкоджати вашим спробам саджати за грати патріотів, волонтерів, як ви це зробили з бойовими генералами, які захищали від Маріуполя до Донецького аеропорту. Ви намагаєтеся зробити те, що робить кожна людина, яка претендує на те, щоб стати диктатором. Перетворити демократію в диктатуру. Ви хочете повернути мажоритарну систему для того, щоб за гречку і через дію купувати голоси виборців, бо це є ваш єдиний шанс. Ви хочете ліквідувати виборчу систему з відкритими списками. Ви хочете знищити демократію. Так само, як ви це робили під час виборів 2021 року. Ви боїтеся парламентських виборів, тому ви хочете їх перенести. Тому що після парламентських виборів ви не маєте шансів вибрати президентські. І ви намагаєтесь від досіками про Порошенка відволікти увагу від ваших прорахунків і критичної ситуації, яку, дякуючи вашої некомпетентності, склалася в країні. Ви доведете країну до продовольчих карток. Ви запровадили регулювання урядом цін на основні продукти харчування, що приводить просто до зникнення цих продуктів з полок магазинів. Замість того, щоб компенсувати інфляцію, яка виникла вашими зусиллями, людям для того, щоб захистити їх від бідності. Ви це зробити не здатні, бо ви крадете. За останні 3 тижні, коли Зеленський дуже напружено відпочивав, спочатку в Гуті з Єрмаком, потім в Буковелі з Коломойським, потім знову в Буковелі з Єрмаком, він нібито не помітив, що світ змінився. Росія вдерлася до Казахстану, так само, як і колись Радянський Союз вдерся до Угорщини, вдерся до Чехословаччини. І це сприяло перетворенню світу в двополюсний, а Радянського Союзу і Росії в посилену авторитарну державу, яка насаджує авторитаризм в цих країнах. І Україна сьогодні має захиститися. Захиститися як від військового вторгнення, так і як від впливу Росії. Україна зараз потребує рішучих і, головне, спільних дій. І тому дивує, коли в питаннях України збираються парламенти всього світу для того, щоб спільно виробити рішення, які допоможуть Україні, які допоможуть Європі і світу. Єдина країна, де не збирається парламент по українському безпековому питанню, це є Верховна Рада України. І отже, ми готові допомагати владі. Ми готові
давати свої думки, свої поради. Ми готові підставити плече, якщо треба. Ми готові взяти під руки, якщо треба. Ми готові навіть пересувати ноги, якщо їх ноги не йдуть в європейському напрямку. Все це ми готові робити для того, щоб допомогти Зеленському, бо він є президент. І в його немічних руках є булава. Але, як кажуть, до булави треба ще й голови. І безумовно, що ми, як відповідальна державницька партія, будемо працювати на об'єднання держави. Безумовно, що ми, як державницька партія, будемо підтримувати всі ініціативи, які будуть спрямовані на те, щоб посилити оборонний потенціал нашої держави і європейський рух нашої країни, як ми це завжди робили. І єдине, що я хочу порадити, що коли ми рухаємося в Європу, коли ми прагнемо і говоримо, і вимагаємо від тих країн, наших партнерів, щоб Україну взяли в НАТО, НАТО беруть демократичні країни. А демократія – це є вільні вибори, які ви зруйнували в 21-му і збираєте руйнувати в цьому році. А демократія – це є свобода слова, бо канали, які ви відновлюєте, так звані державницькі, які мають займатися вашою пропагандою, нічого спільного з цим немає. Так само, як і ви намагаєтесь тиснути на журналістів і тиснути на незалежні телевізійні канали, намагаючись їх закрити. Це знову перетворення України в Малоросію Януковича. Демократія – це є захист прав опозиції, демократія – це є верховенство права, демократія – це є відсутність вибіркового правосуддя. І я хочу подякувати. Подякувати за ту величезну підтримку, яку я відчув протягом останніх 2-3 тижнів. За ту найчисельнішу кількість постів в соціальних мережах, смс-ок, повідомлень, просто слів підтримки і заяв людей, від яких я цього навіть не очікував. Подякувати простих українців. Подякувати священників за молитви і підтримку. Подякувати волонтерів. Подякувати воїнів, які з фронту і з пункту постійної дислокації повідомляють мені про свою підтримку. Подякувати громадських активістів. Подякувати політиків. Причому політиків як українських, так і закордонних, бо питання України знову, як найкращі часи, об'єднує весь світ. І з цим об'єднаним світом ми точно переможемо, бо з нами правда, бо з нами Господь Бог. І слава Україні!